Ну і докладніше про тему санкцій щодо Росії, і зокрема в аспекті алмазного бізнесу. Просто зараз поговоримо з Іллею Несходовським, економістом, керівником аналітичного напряму мережі ANTS. Вітаю вас, пане Ілля. Доброго дня. Добрий день. Отже, ЄС узгоджує 12-й пакет санкцій проти РФ. Між державами знову, як завжди, внутрішня боротьба. Наскільки потужним він має потенціал стати, цей пакет? Все ж таки, я вважаю, що найбільш потужними були ті пакети, в яких були передбачені санкції проти газу і нафти. Ось це був найбільш потужний економічний удар проти російської економіки. Разом з тим, ми бачимо, що за цей період, з того, як вони почали діяти, а безпосередньо це грудень минулого року і лютий минулого року, Росія знайшла шляхи, яким чином обходити частково ці санкції. Зокрема, наприклад, за останні 3 місяці ми бачили, що продаж нафти відбувався набагато більше, ніж того порогу, який був встановлений в розмірі $60 за барель нафти. Вони продавалися по 75, по 80 навіть доларів за барель нафти. Звичайно, це абсолютно є неприпустимим, якщо санкції не працюють. Тому в цьому пакеті дуже важливо це передбачити потужні санкції безпосередньо проти тих компаній, навіть європейських компаній, особливо, можливо, європейські компанії, які сприяють обходу санкціям, які надають свої послуги, розуміючи, що Росія маніпулює певними цифрами, зокрема, наприклад, знижує вартість бареля нафти, але отримує свої кошти через інші способи, зокрема, наприклад, через транспортування. Тому дуже важливо відповідно дослідити це, і компанії, які сприяють обходу санкцій, вони мають бути обмежені або навіть проти них застосовані санкції. Крім цього, в вашому сюжеті дуже правильно сказано. У випадку, якщо, наприклад, буде застосовані санкції проти алмазів на європейському ринку, але попит відповідно все одно перейде в Дубай або Індію, то в такому випадку ці санкції мало спрацюють. Тобто європейський ринок дійсно не отримує російських алмазів. Разом з тим, ті, хто хоче купити, він буде купувати спокійно на інших ринках. Тому це має значення. Дуже важливо, щоб і інші країни були долучені до цього процесу, щоб вони відповідно так само не купували російських алмазів. Так, і обговорення в форматі G7, я вважаю, що це дуже правильний формат, який потім перейде і в 12-й пакет санкцій, який ефективно вплине на цей ринок і не допустить в тих об'ємах, які є зараз, реалізацію російських алмазів. Цей ринок є достатньо для Росії важливим. Це приносить десь приблизно біля 2 мільярдів доларів на місяць. Це значна сума. І як результат, такий вплив, враховуючи таке шатке становище на валютному ринку, він буде суттєвим. З таким об'ємом робіт, що називається, з такою складністю перемовин, чи встигнуть до кінця листопада досягти домовленостей, на вашу думку? Я думаю, що ні, тому що ми розуміємо, що всередині Європейського Союзу відбуваються внутрішні процеси. По деяким позиціям досягнута згода. Тобто є абсолютне розуміння того, що ті компанії, які сприяють обходу санкцій, проти них не треба застосувати. Це, зокрема, проти санкцій тих компаній, які знаходяться в третіх країнах. Є питання по іншим речам, але все ж таки, по тим, що є дуже важливим і сильно зачіпляє саме європейців. Тут трошки ситуація складніша. Чому? Тому що скраплений газ, він просто переключається на інші ринки. Тобто, якщо обмежується Європа, заходить, наприклад, американський, катарський газ. Разом з тим, газ, який раніше продавав Катар іншим країнам, туди заходить російський. Тому тут саме про скраплений газ, який привозиться відповідними танкерами, це дуже складний шлях і не наносить таких значних збитків, як міг би наносити. Важливіше це обмежувати технології, як на мене, технології видобутку. Наприклад, нещодавно було проведено дослідження щодо того, що європейські компанії досі співпрацюють з Росією по освоєнню арктичного шельфу. І це серйозний виклик. Тобто, іншими словами, ви обмежите одне, а в іншому передаєте фактично свої технології для того, щоб Росія мала можливість видобувати більше газу. Важливо
також, якщо обмежити технології по видобутку нафти і газу для Росії, а це вже частково зроблено, то їхня галузь протягом певного періоду, там, звичайно, це не рік, не два, а 5-7 років, вона фактично загнеться у зв'язку з тим, що у них відсутні власні технології. Вони не зможуть видобувати складні скважини, видобувати звідти газ і нафту. Ось цьому треба акцентувати на даний момент більше уваги, ніж, наприклад, обмеження по скрапленому газу. Угу. Окрім таких обмежень технологічних, що ще має бути? Чи є взагалі ще щось серед санкцій, щоб дійсно вплинуло на Росію? Дуже добре про це висловилася Литва, яка говорить, що багато компонентів, які на сьогоднішній день складаються зброя, вони не заборонені для ввезення в Росію або використовуються там треті країни. Тобто важливо включити і не тільки військові компоненти і компоненти подвійного призначення, а дуже важливо також і обмежити ті цивільні компоненти, які можуть використовуватися зброї. Тобто це, як на мене, дуже важливо, тому що фінансово ми бачимо, що адаптуються, фінансово допомагають інші країни. Але є серйозний виклик, який заключається в тому, що вони продовжують виробляти з європейських, американських компонентів зброю, якою б'ють по нам. Але чи можуть вони виробляти таку саму зброю з китайських компонентів? Нещодавно ми побачили, як дрони зібрані з двигунами з якогось там Аліекспресу, здається. Так, звичайно, частково можуть. Але ви ж розумієте, чому купуються саме європейські, а не китайські прямо зараз? Навіщо ви трошки, можливо, там підставляєтесь? Якість, точність. Деякі компоненти в Китаї не виготовляються. Як результат, навіть якщо ви маєте 99% складових, але 1% не маєте, але він є важливий, ви не можете його замінити, то зброя не вийде. Тому в цьому контексті я вважаю, що це правильний шлях забороняти навіть цивільну продукцію, яка може бути використана у виробництві зброї. Пане Ілля, дуже вам дякую за коментари, за цінні думки. Це Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі ANTS, був у нас на зв'язку. Чекаємо на наступний пакет санкцій, побачимо, чи заборонять передачу, бодай, якихось технологій Росії.